Добре. Так, зараз ми будемо вести з вами запис. Добре, давайте сьогодні поговоримо. Значить, наші заняття будуть складатися з двох частин. Да? Ми будемо трошки теорії і потім практика. Значить, перший день ми з вами поговоримо про роль штучного інтелекту і візьмемо з вами штучний інтелект як модель чата, да? Тобто модель чата. Другий день ми з вами подивимося, як можна створювати зображення. Третій день ми вернемося до мультимедіа. Да? От, е, от перша наша презентація. Значить, що у нас буде сьогодні в плані? Ну, от в плані у нас буде якраз ми поговоримо про е, зануримось в історію. От, секундочку. Зараз. Які професії у нас під загрозою, сучасний стан технологій. От, ну, приблизно так. Чи всім видно презентацію? Так, видно. Видно добре, да? Видно. Так, тобто, що таке у нас третє, так? Що таке у нас штучний інтелект? Да? Ем, То дуже просто, що штучний інтелект це коли комп'ютерні системи за нас роблять те, що раніше вважалося прерогативою людського розуму. Да? От, навчаються, вирішують проблеми, розпізнають образи. Е, Ми говоримо з вами про два види штучного інтелекту. Це вузький штучний інтелект, це такий собі спеціаліст, заточений на конкретні завдання. Да? Наприклад, ваш голосовий помічник, далі система розпізнавання облич, далі ваш коуч, ваш значить, помічник, який допомагає вам писати статті, допомагає вам писати лекції, створювати план занять. От. Можливо, це людина, тобто це асистент, який вам допомагає по конкретних предметах. Да? От, ну, тобто, це може бути спеціаліст в математиці, в хімії, біології. Це може бути асистент, який вам допомагає писати, значить, створювати музику, створювати відео. Це може бути штучний інтелект, впроваджений в системи CRM, тобто системи, які допомагають спілкуватися з клієнтами, да? Вести облік, зв'язуватись з ними. Це може бути графічний дизайнер ваш, да? От, і є штучний інтелект, великий штучний інтелект. Тобто, поки таких систем ще немає, вони називаються REC-системами. Це штучний інтелект в перспективі, який буде заміняти повністю людину, да, можна сказати так. Буде заміняти людину, і, відповідно, е, тут є е, моменти, які людству потрібно ще, значить, освоїти як в технічному плані, так і в плані етичних якихось моментів. Да? Щодо розвитку штучного інтелекту, все почалося в 50-ті роки, тобто це не є щось нове дуже. Е, Був такий у нас вчений Алан Т'юрінг, і значить, він в своїх роботах зробив такий якби тест Т'юрінга. Да? Чи може машина мислити? Тобто це така ідея, яку він висунув, чи може машина мислити. Ну і офіційним днем народження штучного інтелекту вважається так звана Дартмутська конференція. Офіційна в 56-му році так офіційним днем народження є така конференція, де вперше пролунав оцей термін. 60-80-ті роки це, можна сказати,
з'являються перші експертні системи, такі собі розумні консультанти, да? Ну і перші нейронні мережі. Це була така перша хвиля, коли почали говорити про автоматизацію рутинних завдань. З 90-х років по 2010-й, можна сказати, був розквіт машинного навчання. На заводах з'являються перші комерційно успішні роботи, які починають замінювати людську працю. Да? З 2010 по сьогодні справжня революція, можна сказати. Тобто глибоке навчання, особливо після успіху такої фірми, як AlexNet в 2012 році, і розробка трансформерів. Да? В 2017 році привели до такого шаленого розвитку мовних моделей та комп'ютерного зору. Да? От. Значить, великі мовні моделі. Все, що ми з вами знаємо як чат-боти, да, це є великі мовні моделі. Тобто е, їх ще називають LLM. Да? Якщо ви зустрінете термін LLM, це означає Large Language Model. Да? Значить, які ми з вами знаємо великі мовні моделі? Тобто, всім відома ChatGPT – це велика мовна модель від фірми, яка? Як називається фірма? Хто знає? Хто розробник ChatGPT? Фірма OpenAI, да? Американська фірма. Напевно, чули про Сема Альтмана, да? Який є SEO в цій компанії. Я вперше познайомився в ChatGPT ще скажімо так, далекому 22-му році. І в кінці року якраз вони створили цю платформу, да? Тобто вона називається ChatGPT.com, мається на увазі її домен. Правда, тоді вона була ще не на всі країни значить, відкрита. Приходилося реєструватися на лівий телефон, заходити під VPN, щоб можна було її протестувати. Так. Ну, крім того, є Claude модель. Да? Я буду демонструвати одразу і значить, відкривати посилання на ці сайти. Claude від Anthropic, да? Фірма Anthropic, так само американська модель. Чи є сенс кидати в чат? Давайте буду кидати в чат. Це Claude. Далі Grok. Хто власник Гроку? Хто знає? Ілон Маск, да? Тобто ви можете скористатися Гроком як окремо, так ви можете в Твіттері, якщо хтось у вас в Твіттері зареєстрований, ви можете зайти і протестувати Грок в Твіттері. Так, я вийшов із Твіттера. Зараз, зараз мені треба заходити. Тобто Грок можна і як окремий сайт, да, скористатися, так і зайти в Твіттері.
Далі це Llama модель від компанії Meta, да? Тобто Llama належить до Фейсбуку, да? Тобто Meta. Які ще є моделі? Є модель Gwen. Від кого? Хто власник? Alibaba, да? Китайська корпорація. Ну і з відомих DeepSeek від лабораторії DeepSeek. Ну, такі відомі моделі, можливо, це от такі от вони і є, да? Далі. Е, Комп'ютерний зір, да? Це технологія, що бачить і розпізнають об'єкти. Людей, дії на фото, відео. Уявіть можливості м, м, можливості для охорони, тобто для зараз під час військових дій це у нас елементи штучного інтелекту вбудовані в дрони, коли дрон літить і бачить, тобто розпізнає образи, які він тобто, бачить через камеру. Да? Прогностична аналітика це алгоритми, да, генеративної АІ для створення контексту, Midjourney, да, може чули, DALL-E, Stable Diffusion і різні інші платформи. Тобто це інструменти, які за текстовим запитом, ще його називають промпти, да, за текстовим запитом, відповідно, створюють нам, генерують зображення. Да? От, ну, не тільки зображення, але й музику, відео і так далі. І творчі індустрії прям переживають такий бум, да, цих всіх речей. Якщо ви чули останні моделі, яка створює відео, це Veo від Google, Veo 3, да? Відео виходить прям дуже реалістичними, не відрізниш від справжнього відео, які знімають на камеру. Да? Автономні системи та робототехніка. Це безпілотні авто, там, розумні промислові роботи, автоматизовані склади. Це вже кажуть, не фантастика, а от така реальність, що змінює логістику та виробництво. АІ та хмари, да? Тобто інтеграція штучного інтелекту з хмарними технологіями. Завдяки хмарним технологіям ми маємо доступ до потужних АІ-інструментів. Да? І, наприклад, Azure, да, платформа від Microsoft, де розробники можуть створювати своїх асистентів, да? От, вибираючи з певних моделей. З певних моделей. Так, пішли далі. Тепер давайте поговоримо про таку важливу тему, як трансформація ринку праці під впливом АІ. Чому це важливо? Ну, вам, як людям, які значить, шукають, напевно, роботу, да, важливо розуміти, що пред'являє зараз ринок праці до своїх шукачів, да, до шукачів роботи. Тобто, чи є такі професії, чи вони з'явилися, можливо, якась трансформація структури ринку праці відбулася, що потрібно, значить, нашому ринку праці на даний час, да, з точки зору штучного інтелекту. Ну, взагалі-то, е, глобальні якісь тренди є, да? Тренди наступні, що близько 800 мільйонів робочих місць по всьому світу, да, можуть бути автоматизовані. Тобто це приблизно 20% від загального ринку робочих
сили, ну, робочої праці, да? Уявляєте, наскільки це велика цифра. І оця революція, вона відбувається доволі швидко. І от вона відбувається швидше, ніж та революція промислова, яка була в 19 столітті. От, і для цього, і це означає, що у нас є менше часу, щоб адаптуватися до неї. Да? І от ті, хто з вас відповів, що він вже стикався зі штучним інтелектом, да, використовує його, то можна сказати, що ви вже зробили крок ну, для своїх внутрішніх змін. Да? Ви вже є людина, яка підвищує свої шанси значить, на ринку праці. Да? От, ну, і ми бачимо, що вже ті професії, які були традиційними, можна сказати, вони е, так само, скажімо так, трансформуються. Тобто десь на складах, десь офісні посади, да, де з'являється попит на фахівців з даних, з кібербезпеки. От, ми потім з вами пошукаємо такі професії. Так. Значить, які професії є під загрозою? Да? Хто так, скажімо, під прицілом, да? Це касири, операціоністи. Да? Є у нас каси самообслуговування в магазинах з'являються, да? Онлайн-банкінг. От, це вже наша реальність. Бухгалтерія. Бухгалтерії початкового рівня. Тобто багато рутинних операцій, з обробки транзакцій, формування звітів, вони вже можуть бути замінені програмами, да? Автоматизованими. Оператори кол-центрів. От, чат-боти, голосові асистенти це вже зараз обробляють до 70% типових запитів. Е, я скажу навіть більше, ви можете навіть от подзвонити на фірму, і ви почнете розмовляти, як вам здається, з людиною, насправді це буде вже чат-робот. Да? Це буде вже, значить, такий цифровий аватар. Да? Цифровий аватар свого роду. Водії, да? Ну, водії, от, може, бачили вже відео, в Китаї є значить, безпілотні авто, да, де ви сідаєте, і там вже забитий, тобто на етапі, як ви замовляєте таксі, вже, значить, визначається пункт, куди вас має привезти це таксі, і воно вас везе. Да? Подивіться в Ютубі таких роликів вже повно. Да? Працівники складів. Е, Значить, є роботи, які вже сортують, пакують, перевозять товари. От, що там у нас на складах від Амазона, може, бачили, да, вже роботи вовсю працюють. І це вже, значить, Alibaba так само, це вже не рідкість. Транскрибатори та перекладачі для простих завдань. Да? Це технології розпізнавання мови та машинного перекладу. Вони стають все кращими. Ну, і ви можете запускати свого відео-аватара, наприклад. Да? Я вам зараз покажу відео, скину посилання. Так, так. Секундочку. Так. Ага, я дивлюсь, напевно. Ну, я скину потім, приєднаю до відео. Да? Зараз, секундочку. Е,
Ну, знайду вам кину, да? Тобто іде інтерв'ю, і ведучий спочатку розмовляє з цифровим аватаром, да? Співрозмовника, а потім вже з ним. Тобто, значить, аватар навчений, ну як, іде клонування голосу, да? А потім клонування голосу, і відповідно вибирається аватар, приєднується до бази даних, тобто за допомогою штучного інтелекту, і відповідно він відповідає на питання, які йому задають в реальному часі. Да? Причому в реальному часі. Так. Е, Ідемо далі. Нові професії, які у нас з'являються на ринку. Інженери з машинного навчання. Да? Це ті, хто вчить штучний інтелект або АІ, да? І створює, оптимізує оці алгоритми. Спеціалісти з етики штучного інтелекту. Це дуже важливі люди, вони якби оцінюють, чи не шкодить штучний інтелект, чи немає в ньому упереджень, як зробити його відповідальним. Да? Тут треба сказати наступну річ, що ви, можливо, помітили, що коли ви задаєте питання штучному інтелекту на рахунок ліків, да, там, на рахунок зброї, ну, наркотики і так далі, да, тобто ті моменти, які навіть якісь хакерські речі, то він може вам сказати, що вибачте, я не можу з етичних міркувань відповідати на ваші питання. Да? От якраз спеціалісти з етики штучного інтелекту займаються тим, що закладають от логіку відповіді, да? Значить, на ті питання, які не дозволено, значить, і не буде відповіді. Ну, правда, є такі вже штучні моделі, які обходять ці, значить, речі. Правда, не всі про ці моделі знають. Ну, можливо, на щастя. Да? Взагалі, якщо казати про штучний інтелект в плані от, цьому вузькому плані, да, то треба сказати, що є, значить, три складових. Да? Є у нас чат-боти, да, от то, що ми знаємо, як ChatGPT, Claude. Ну, можна сказати так, що вони розвиваються у всіх виробників штучних інтелектів. Да? Це коли значить, штучний інтелект навчений на датасеті, тобто наборі даних великих, і він просто звітом витягує е, значить, відповіді на ті питання, які, значить, в цій базі даних знаходяться. Да? От коли ChatGPT тільки з'явився, став на публіку в кінці в листопаді 22-го року, то він не був навчений ходити в інтернет, да, і відповідно давати питання на 23-й рік вже. Да. Тобто у нього питання були всі обмежені 22-м роком. Да. Це чат-боти, тобто вони навчені на той базі, значить, яка є сталою, да, на той момент, коли запускається та чи інша версія чат-бота. Да. Ну і чат GPT він розвивається так само. З'являються вже моделі з доступом в інтернет, з'явилася Sora, да, генерація зображень, Далі. Sora, вона генерація зображень і відео, а Далі вона генерація зображень. Да? Починає, значить, вже є технологія розумного мислення, коли він копає глибше, як кажуть, да? Е, і дає таку розгорнуту відповідь. От, мультимодальність, коли він не може і створювати, тобто все перетворюється на комбайн, і текст, і відео, і зображення, і музику. Да? От, далі є от AI-асистенти. Є AI-асистент. Що таке AI-асистент? AI-асистент він вже робить трошки складнішу річ. Він може, наприклад, зайти на певний сайт, да, подивитися, що там є. Він може запрограмувати в Google календарі завдання. Да. Тобто Google Асистент це чат прокачаний, да, який може робити, підключати ще якісь додаткову програму, да, для виконання запиту. І є шиї агенти, тобто це вже автономні програми, які можна і задати їм завдання. Ну, наприклад, знайди мені всі
потяги від, скажімо, Львова до Луцька на завтра і забронюй квиток. Да? От, ви задали завдання, закрили вкладку, він вам знайшов і ще надіслав вам на електронну пошту. Да? Це називається шиї агент. Їх не так багато, але вони все ж таки, ну, і не на слуху, да? Як асистенти і чат-боти, але вони розвиваються. І я от хочу звернути вашу увагу на те, що ви, значить, коли ви дивитесь, кажуть, новини в сфері штучного інтелекту, оцю інформацію, кажуть, моніторили, да? Тому що це буде наступний крок розвитку. Так, повертаємося. Куратори навчальних даних. Значить, це для штучного інтелекту потрібні якісні дані для навчання, і ці фахівці їх збирають, чистять і якби розмічають. І от ще спеціалісти з етики. Дивіться, е, є таке поняття, як упередженість, воно там має свій англійський аналог. Це коли ми здаємо питання, і з нашої точки зору він, значить, має якісь етичні відхилення, так скажемо. Да? Тобто він може мати упередження з точки зору статі чи віку, да? Тобто, чому це відбувається? По тій самій причині, що я вже сказав, штучний інтелект не навчений на якихось даних. Да? Від собі він навчений на даних, ну, скажімо, з Reddit, да? Це платформа для обміну думками. І там, от якщо зустрічаються такі відповіді, да, упереджені, то під час навчання він їх кажуть, формує з них базу даних, і не дивно, що коли він нам відповідає, ми можемо зустрічати такі дивні якісь відповіді. Да? Крім того, спеціалісти з етики можуть, от якраз спеціалісти з етики можуть фільтрувати ці дані і закладати коректні результати. Да? Крім того, штучний інтелект може галюцинувати. Тобто ви, можливо, зустрічали, коли ви задаєте питання, а він не знає відповіді, скажімо, дай мені посилання на сайти там, значить, з науковими дослідженнями по певній темі. Він починає їх придумувати, да? Тобто ви переходите в посиланню, але там нічого немає. Можливо, ви чули, був скандал в Штатах, коли новопризначений міністр значить, охорони здоров'я, да, десь опублікував якийсь звіт. Як почали перевіряти дані, то більшість з них виявилися такими, що не існують, да, неправдиві якісь факти, і це от було все. Він був просто згенерований з допомогою штучного інтелекту. Я колись бачив відео, приходить наша людина в Канаду до лікаря, да, а він відкриває чат GPT і починає шукати відповідь на питання от при пацієнті. Да? По-перше, це не етично, по-друге, є ризик того, що там просто не буде правильний діагноз. Да? Тому такі моменти. Так, експерти, куратори навчальних даних, я вже сказав, це люди, які вибирають якісні дані для навчання, це фахівці, їх збирають, чистять і розміщують. Експерти з пояснювального АІ це, значить, фахівці, які допомагають зрозуміти, чому чорна скринька, так скажемо, да, прийняла штучного інтелекту, вона прийняла те чи інше рішення. Розробники АІ інтерфейсів, вони роблять так, щоб було нам зручно спілкуватися з нашими чатами. Да? Тобто це була гарна картинка, де ми можемо е, знайти поле для вводу, вивод був гарненький. Да? Тобто вони мають мати знання UX, UI, тобто в дизайні, да, орієнтуватися, щоб розвивати для нас. Гібридні спеціальності це АІ асистовані медичні діагности, да? Це лікарі, які використовують АІ для аналізу знімків, історій, хвороб, щоб ставити точніші діагнози. Да? Юристи з регулюванням АІ. Тобто вони спеціалізуються на правових питаннях, пов'язаних з АІ. Інтелектуальна власність, відповідальність і приватність. Да? Ви, напевно, чули, що нещодавно, відповідно,
відносно нещодавно Європа прийняла акт АБАї, тобто там ці права на власність, все це прописано, тому що вже були судові позови від правовласників до цих компаній, OpenAI і так далі. Чому їх, значить, музика, чи там картини і так далі використовуються, чи тексти використовуються в якості таких, на яких вчаться ці моделі. Да? Ну, справа в тім, що, наприклад, ви можете, як студент, використовувати чат GPT чи інші моделі, і ваш результат не пройде перевірку на плагіат. Да? Чому так відбувається? Тому що моделі, як я вже сказав, навчені на реальних даних, і уявіть собі куски тексту, да, там, чи статті повністю, які комусь належать. Да? Е, Якщо викладач перевіряє на плагіат, а є такі сервіси, які дозволяють це перевірити, мало того, що ви, значить, як студент не пройдете цей екзамен чи залік, а може бути ситуація, коли ваша стаття, там, магістерська чи там, тобто якась наукова робота, яка пішла в маси, да, вона може потрапити на очі власника, і ви ще отримаєте якісь судові позови. Це буде не дуже гарна ситуація. 9. Да, є сайти, які дозволяють трошки підкоригувати видачу від штучного інтелекту, до речі, да? Таким чином, що тобто буде внесений в вашу відповідь, ну, буде внесені такі зміни, що оцей відсоток, е, коли вашу роботу будуть рахувати як за таку, що створена штучним інтелектом, вона знизиться, да? І, тобто, через оцю алюдяність, да? Humanizate, да? Вона стане humanizate більш такою людською мовою. Значить, і так і роблять ті студенти, які більш кажуть прошарені, да? Вони пропускають ці тексти через такі сервіси, і значить, після цього вже ваш текст буде виглядати таким, що написаний безпосередньо вами. Да? От, ну і є вірогідність, що вам його зарахують. Так, 9 слайд. Значить, ну я вже сказав, що значить, продуктивність впровадження АІ загалом підвищує продуктивність праці до 40%, ну, залежно від галузі, да, залежно від галузі. Що саме тут треба розуміти? Що відбувається автоматизація рутини, да? Коли AI бере на себе нудні, так скажемо, повторювані завдання, наприклад, автоматичне формування звітів, да? От, у людей звільняється більше часу для більш творчої роботи, да, важливої роботи. От, аналітики даних взагалі можуть економити десь до 15 годин на тиждень. Значить, швидкі та кращі рішення. Ну, а її системи можуть аналізувати величезні масиви даних і видавати ключову інформацію, допомагаючи приймати такі рішення до 70% швидше, особливо в складних ситуаціях. Тобто ви маєте розуміти, що використання штучного інтелекту, воно доцільне в тих областях, де не потрібна творчість, да, де не потрібна, як кажуть, емпатія, да, де не потрібна, ну, от, наприклад, водії, да, ну, звісно, що там просто маршрут і ти їдеш, да. А от, наприклад, лікар, да, який безпосередньо приймає пацієнта, да, тут штучний інтелект не в змозі оцінити всі нюанси, да, тобто людина може сказати, що вона має такі симптоми, але такі симптоми можуть свідчити про різні хвороби, да? Але вже нюанси там вирішують, яка саме це хвороба. Тобто там, де потрібна автоматизація дій, там, де потрібна обробка великих ключових даних, там штучний інтелект буде, як кажуть, доречним. Да? А там, де потрібна творчість значить, творчий підхід, там, де потрібна емпатія, там, де потрібна
розмірковання, да, таких от ситуаціях, там штучний інтелект недоречний, він навіть може зашкодити. Ем, Далі. М, Так, ну от про AI помічників я вам сказав, що, е, ну, наприклад, дивіться, є таке поняття, як рак. Да? Є таке поняття, як рак. Я буду вас трошки ще знайомити з новими поняттями. Значить, е, е, це штучна модель, до якої приєднаний додатковий, додаткові джерела або додатковий ресурс. Ну, уявіть собі ситуацію, що штучний інтелект від цих компаній, ну, наприклад, беремо ChatGPT, він не дуже орієнтується в області, ну, скажімо, молекулярної хімії, ну, або так, патентів, які в вашому інституті останнім часом запроваджені. Да? Ну, він просто про цього не знає. Уявіть собі ситуацію, коли хтось заходить на наш сайт і хоче щось узнати, да, але в режимі е, реального часу. Так ми беремо і до штучного інтелекту, значить, як ChatGPT, який орієнтується в масі, да, великій масі даних, приєднуємо ще базу даних, яка чисто заточена на тому, що там лежить інформація по ваших патентах в вашому інституті. Тобто виходить таким чином, що якщо штучний інтелект не знає, да, що його запитують саме по патентах вашого інституту, він звертається до цієї приєднаної бази даних і все ж таки витягує цю інформацію. Да? І відвідувач отримує цю інформацію. Або питання, які пов'язані, скажімо, з роботою вашої фірми. Да? Якщо у вас є спеціаліст по штучному інтелекту, він за допомогою певних сервісів донавчить штучний інтелект, і тоді під час відповіді, значить, прикрутять боту до вашого сайту, і тоді під час відповіді він дасть відповідну інформацію, яка знайома тільки, значить, виходить тільки в межах вашої фірми. Це називається отакі от, ну, це називається рак. Да? До речі, я поставив таке розширення для Chrome, називається Cider. Да? І воно, дивіться, мало того, що Gemini від Google вже прикручений до Chrome, бачите, і дає ті самі відповіді. Ще цей сайдер нам допомагає в плані, значить, відповіді на питання, ще задає 3 варіанти додаткових питань. Да? Значить, якщо хочете, я вам кину. Давайте посилання на це розширення. Да? Це розширення, а ви собі його поставте. Так, давайте продовжимо. Да, ще я вам не кинув про Gemini, да? Як раніше він називався, хто знає? Чули Барт? Зараз я. Потім ми поговоримо про ці моделі, які тут є, і які моделі краще використовувати в тих чи інших випадках. Я чула, що Gemini більше працює якби з точними науками, так? Більше Так, креслень, математичних даних. да.
ну, GPT він такий говорон, а цей технічний. Так, маєте рацію. Сказати по правді, ChatGPT, він такий, він не дасть точну відповідь, де вона потрібна. Да? Gemini в тому плані, як ви правильно сказали, більш точний. Клод більш заточений на програмування. Е, Copilot від Microsoft, він щось середнє, він якби така здорова альтернатива цим. Ну, Copilot він не дуже відомий. Ну, я вам всі покажу. Зараз Copilot я так само вам кину. Вашу скарбничку. Хто чув про Copilot ще щось? GitHub Copilot. Може, чули GitHub Copilot? Ну, для Це я програмістів. чула, але ним ніколи не користувалася. Мгм. Ну, зараз ви почуєте, почули і так, давайте я трошки скорочу. І я вас закликаю, якби приєднуватись і тестувати ці значить, мережі, да, штучного інтелекту. І потім скажете мені свою думку. Так, Gemini, так, я обіцяв вам кинути оце розширення. Я не знаю, переважна більшість з вас, напевно, користується Chrome, да? Чи є такі, хто Так. Firefox користується? Таких мало, да? Ну і не дивно, бо я б сказав так, що Google всі свої сервіси зараз, як кажуть, грубо пхає де тільки можна, да? І в Office 365, да, там, де у нас офісні програми, і Gemini, і от як показав видачу гуглівську, він задіяв, да? От, бачите, я зробив, і він тут зразу. Ну, повторно він не хоче, да? А ну-ка, якщо я задам, що таке АГІ, сильний штучний інтелект. Да. Ага, бачите, я включив VPN, і він вже, напевно, збився трохи. А от бачите, без VPN він працює. Так, рухаємося далі. Ну, тут у нас економічні наслідки впровадження моделей. Подивитись це самостійно. Далі соціальні виклики, які є. М. Ну, із цього, що тут важливо, напевно, сказати. М. Що за оцінками, 14% всіх людей в світі можуть втратити роботу, да, через таку автоматизацію. Але я вам скажу так, що хтось може втратити, а хтось може і набути, да, роботу. Тут таке питання. Поставте себе на місце працедавця, да, приходять дві людини з рівними, якби, ну, мається на увазі, на перший погляд, стартовими можливостями. Да? І під час співбесіди, значить, з'ясовується, що одна людина вміє працювати з інструментами штучного інтелекту, а друга ні. Ваше, значить, ставлення, тобто, кого ви виберете, да? І чому? Ну, напевно, ту людину, яка має працювати. Ну чому? Така людина буде виконувати завдання більш швидко, продуктивно, знайде вихід з ситуації, коли, значить, є брак часу і треба щось швидко зробити, да? Створити презентацію, написати текст, згенерувати зображення, накидати тезіс на до боса перелік завдань, які він має на конференції, значить, зробити, значить, ну і так далі. Да? Тобто
Майте на увазі, ну, тобто, майте на увазі, що в наш час це дуже-дуже важливо. Ем, так, я буду скорочувати, оскільки хочу трошки пришвидшитись, да? Все це залишається в класрумі, ви дивитесь і читаєте. Так, тобто тут я дав трошки більше, ніж значить, я буду розповідати для ознайомлення, да? Ну, от успішні кейси, значить, успішні кейси інтеграції АІ в, значить, ну, от Siemens, да? Що він робить? Е, Там запроваджено АІ, яке аналізує дані з датчиків на обладнанні і передбачає можливі поломки ще до того, як вони стануться. Да? Це дозволяє планувати ремонти і уникати простоїв. Значить, ну і відповідно результати. Да? Скорочення простоїв на 30-40%, зменшення дефектів, підвищення енергоефективності і так далі. Так, технічні навички, да? От, програмування, аналіз даних, кібербезпека. Ну, дивіться, є так звані хард-скіли і софт-скіли. Якщо не чули, значить хард-скіли – це ті навички, які є чисто у вас як у спеціаліста, да? Тобто те, що ви знаєте, да? Тобто ваш багаж знань ваших. Да? А є софт-скіли. Це отакі, значить, як творче мислення, да? Тобто креативні навички. Соціальні навички, емоційний інтелект, співпраця, як ви можете легко співпрацювати в колективі з людьми, ну і так далі. Да? Когнитивні навички, от, критичне мислення, комплексне вирішення проблем це так само до soft скілів. Цифрова грамотність, да? Це от якраз те, що ми з вами зараз вивчаємо. Це робота за її інструментами і цифрова гігієна. Да? От я так само веду курс по цифровій безпеці, і там якраз теж багато що означає, значить, цифрова безпека, цифрова гігієна в наш час. Да? Тобто ви можете бути дуже класним спеціалістом, але якщо ви класнете по посиланню, фішинговому посиланню в листі, то хакери залізають в вашу організацію ззовні, да? Тобто всередині, да? А не ззовні. Тобто вони намагаються пробити вашу якби, там, фаєрволи і так далі, нічого не виходить. Но з'являється людина, знаєте, яка легковажить такими речами, і все, ransomware, да, зашифровані диски, виплати зловмисникам і так далі. Да? Е, Тобто, в наш час людина має бути. Е, Крім того, що вона має бути креативна і мати емоційний інтелект, а вона ще має, знаєте, бути досвідченою. Да? Тому що цифрові інструменти це не тільки, як кажуть, добро, але вони можуть принести багато неприємностей, якщо сам, значить, користувач не знає, як з ними поводитись, да? Які очікувати, значить, виклики, які виклики, значить, існують в наш час. Йдемо далі. Так. Ну, так, я пропускаю такі речі, які не дуже принципові. Це все можна почитати, ознайомитись. І я б ще хотів дати вам потім зробити невеличкий тест пройти. Але вже тоді, напевно, як я зроблю, я не буду зараз кидати, е, хоча, може, і кину посилання в чат, щоб ви пройшли і оцінили те, що ви почули. Так. До речі, що стосується України, да? Повідомляю вам, що, наприклад, Міністерство цифрової трансформації займається тим, що хоче до кінця року створити в Україні свій штучний інтелект. Да? Ну, це буде LLM, да?
Я думаю, що для початку. Тобто це буде мовна модель, да? Е, Технічно це, як кажуть, не дуже складно, просто беруться якісь дані, на яких навчаються, десь закуповуються сервера, на яких це буде лежати, да? От, і відповідно процес іде. Друге, хочуть запровадити в дії послугу чат-бота, да? От я думаю. Він так буде називатися. Тобто зараз, якщо ви зайдете на сайт Дії, то ви можете розгубитися від, ну, від того, ну, значить, набору інформації, да, які у нас тут є. Ну, відповідно, вам потрібно десь. Тобто тут багато сервісів, і ви будете ходити, шукати, буде чат-бот, який за допомогою нього ви просто задаєте питання, він вам видає релевантне посилання, да? Тобто ті посилання, які дійсно відповідають вашому промпту, да? Вашому запиту. Це що стосується України і таких от нововведень. Так, ну тут у нас трошки я підібрав перспективи, які нас очікують, да? Ну, от дивіться, 10-20 років, і ми будемо мати таких от, скажімо так, такий штучний інтелект в широкому розумінні, да, який буде приймати рішення, значить, і виконувати на власний розсуд завдання. Да? Е, ну, от те, що у нас в фантастиці науковій, да, зазначено як там якісь війна роботів і так далі. Да? Я думаю, до цього не дійде, але перспектива розвитку такого роду систем, от вона якраз закладена, да? От 10-20 років. От. Тобто зараз переживати, турбуватися про те, що буде якась значить, війна роботів не варто, тому що все, що ми з вами запитуємо у чатів, воно закладено в базу даних, да, цих чатів, і там щось вони придумати не можуть. Так що не турбуйтеся, і це поки що фантастика. Так, що у нас? 10:55. Давайте перейдемо до практичної частини. І сьогодні ми з вами поговоримо про ті моменти, які ви, можливо, пропустили, працюючи в чаті GPT і в інших чат-ботах. Да? От. Потім наприкінці я вам задам, я думаю, так само Viber кину, якесь завдання творче. Да, давайте ми відкриємо чат GPT. Так, можливо, є якісь питання до мене? Немає. Е, ну, от так ми бачимо, заходимо по за доменом chatgpt.com, реєструємося. От, і давайте поглянемо інтерфейс, який ми бачимо. Зліва у нас іде ті історія чатів, які ми бачимо. Тут ми можемо будь-який чат поширити. Тобто, якщо поширити, то відповідно от відкривається в окремому вікні. Да? Ви можете оце посилання створити і комусь там кинути. Да? От, наприклад, взяв, я зайшов по посиланню. Тобто ви комусь кинули через якийсь месенджер, да, чи через електронну пошту. Людина зайшла, навіть не заходячи, не реєструйтесь, вона може читати ваш текст. Це перше, що вона може робити. Да? Друге, ви можете це посилання розшарити в соцмережі. От LinkedIn, хто знає про що це? LinkedIn. Це про пошук роботи, да, соціальна мережа. Reddit – це соціальна мережа, там, де обмінюються думками, да, якісь тематики. Ну і мережа X, соцмережа. Да? Далі. Ви можете поширити, перейменувати, архівувати, тобто не видалити повністю, буде заархівовано. Далі. Ви маєте знати, що є у чата GPT, як і у інших значить, інструментів штучного інтелекту,
Плани, да? Плани, є безкоштовний план, є плюс за $20, да? І є ще Enterprise, да? Ну, або Pro. Значить, бачимо, да? І ви можете ознайомитись, що ви можете тут робити, які моделі використовуєте. От, наприклад, зараз актуальна. Там, одним словом, ціла, якби, ну, я десь читав, що сам Сем Альтман трошки був незадоволений тим неймінгом, да, який присвоюється цим моделям. Ну, там був 3, GPT-3, потім 3.5, потім щось пішло там, я боюсь помилитися, 0.3, 0.4, Omni і так далі. Да, і от в тому всьому розібратися, ну, він сказав, ми нарешті зробимо таку штуку, що у нас буде, наприклад, йти 4, потім 4.5, потім 5, 5, 5 і так далі. Да? Тобто по-нормальному, по-людськи то все зроблять. Так, ну от є для бізнесу, для особистого використання. Я колись підключав оцю модель, да, нормально, але я вам скажу так, що якщо ви маєте виходити з ваших потреб, якщо вам вистачає безкоштовних версій, то переходити на платний пакет не дуже і доречно, да? Все ж таки це, ну, на секундочку, десь 900 гривень, да, без малого на місяць. Ще є Pro-версія. Тут, до речі, з'являється оператор. Що таке оператор? Це якраз AI-агент у них. Да? Тобто ви можете задати йому задачу, от, закрити, забути, на завтра він її вирішить. Да? Тобто знайде там квитки, напише дисертацію, відправить вам. Я не знаю, що там, ну, фантазію ваша може придумати, от там от він зробить. Да? Є ще, я вам покажу аналоги. Ну, давайте я вам зараз кину чатик. Це у нас буде агенти, да? Оцей оператор. Далі я вам покажу, що я ще знаю. Є такий Генспарк АІ. Так, так само агент. Розберетесь, да, якщо буде у вас в тому зацікавленість. Далі я ще використовую, зараз я вам покажу. Да, і ви маєте розуміти, що щось можна безкоштовно вижити з моделі, щось може бути тільки за гроші. Да? Ситуація на ринку наступна. Да? Зараз я повернуся обратно. Дивіться, є моделі, давайте так будемо казати, інструменти. Да? Є з безкоштовними планами, є такі, що там все платно, просто різні плани. Є моделі, які дозволяють протестувати, тобто тріал-версія. От, наприклад, в чаті GPT є можливість задавати питання голос. Да? Тут є мікрофончик. Ви можете взяти навушник, значить, надягнути і йти собі по вулиці і з ним розмовляти. Да? Привіт, як мене чути? Привіт, я вас чую чудово. Як справи? Бачили, да? Зараз буде чути чат GPT? Так, було чути. Да, от ідете собі, але там є обмеження. Да? Ви задасте там певну кількість питань, і на тому все. Так, що ще я хотів вам кинути? Е, зараз. Далі я хотів вам показати агента від. Ага. І зараз
покажу. Я так стрибаю між темами, тому що, щоб потім не повертатися, да? Але щоб у вас був охват, кажуть, знань. Зараз так. Сюди вам кину. Ну, можливо, вам захочеться протестувати оператор, але тоді вам потрібно викласти $200, да? Ой. Далі, от такі от. Що там ще далі у нас? Ще одну нейронку покажу. Да, дивіться, от бачите, я задав цьому running age. Дивіться. Йому сказав, зроби мені дайджест новин в світі штучного інтелекту і надішлі мені на пошту. Да? Там мають бути входити. Да, дивіться, я йому це задав англійською мовою, і він мені прислав листа, де підсумував, які тренди, да, статті, тобто, які гайди, тобто туторіали, ну, сказати, навчальні посібники, да, і події, які очікуються. Він мені прислав. Правда, більше щось він не присилав. Можливо, ну він прислав на той момент, хоча я йому сказав, присилай мені кожного дня. Да? Напевно, щось я там треба було цей промпт скласти більш розумно. Да? Ми ще з вами поговоримо про те, як інформацію. Да? І ще одна. Зараз. От я підписаний на таку розсилку, я потім, можливо, вам її, ну, неможливо, я вам, якщо не забуду, я вам так само дам людину. Віктор Каук він називається, він в Харківському інституті працює, і він розсилає так само всі от новини, як працювати з певними інструментами і так далі. Дуже цікаво, да? Так. Зараз, секундочку. І от ще одного агента вам дам. А ви, якщо комусь цікаво, протестуйте. Так, їдемо далі. Да, хтось може приєднався, тоді початок, подивіться, там було посилання і заповніть форму, або потім, коли ми завершимо. Тільки посилання скопіюйте, бо потім, якщо завершиться, то вам потрібно шукати наш чат в себе. Так, далі. І от мені прислав він, да? Тобто. Далі, дивіться, я йому сказав, зроби мені от маршрут автобусів від Львова до Гамбурга, да? І кинь це куди? І кинь це в Google таблицю. Дивіться, що він зробив. Він мені заказав, тобто він показав, які є перевізники, скільки коштує білет, і навіть на який сайт зайти, щоб подивитися цю інформацію. Да? Ну, хіба це не чудово, да? Тобто Run H, от той агент, який вам показав. Далі, давайте повертаємося до чата GPT. Так, де він у нас? Повідкриваний. І далі можливості, які ви, можливо, пропустили. Значить, новий чат, зрозуміло, він тут, або Ctrl-O, бібліотека. Що таке бібліотека? Якщо ви згенерували, от я бачите, згенерував зображення, то там буде це зображення зберігатися. Так? Ваші чати зрозуміло, підвищити рівень плану зрозуміло. Далі по вашій аватарці знову підвищити, налаштувати чат GPT. Можливо, це ви не знали. Буде задавати питання, чат GPT буде до вас звертатися там, да? Тобто пан такий-то, пані така-то, да? Чим ви займаєтесь? Дивіться,
Розкажіть про себе, щоб отримувати кращі персоналізовані відповіді. Да? Ну, тобто він буде орієнтуватися на вашу професію, да? Він буде якби при пошуку відповідей робити більш персоналізовано для вас. Да? Ну от скажіть, що ви, наприклад, вчителі математики, да? І відповідно він буде так будувати відповіді, що вони будуть вас цікавити більше як математика. Да? От дивіться, які риси повинен мати чат GPT. Тобто ви робите такий тюнінг цього GPT, от тут от можете написати, ем, які риси повинен мати? Професіональні, да, академічні, наукові, деталізовані, глибинні, да, з фактами і прикладами, інтенсивні. Да. Тут можете вибирати, отут клацати. Він має бути балакучим, дотепним і так далі, чи не має бути, тоді не клацайте. Да, це. Так, далі, дивіться. Що ще ChatGPT має знати про вас? Ну, я написав, що я працюю вчителем інформатики, інформаційних технологій, навчаю наступним, значить, е, наступним предметом, да? От. І в чому він має, кажуть, що я навчаю, і він відповідно орієнтується. Я хочу отримати професіональні глибинні відповіді на ці і інші значить, теми в цих областях інформаційних технологій. Да? От. І так далі. Ви можете про себе це написати. Да? Скажімо, ви бухгалтер, напишіть там, що значить, ви зацікавлені в відповідях на бухгалтерські теми. Ем, Дивіться, чому англійською мовою? Тому що датасети, да, це переважно англомовні. Да? Тобто, якщо взяти загальний об'єм інформації, який в світі існує, то переважна більшість це англомовна інформація. Я вам порекомендую, якщо ви не користуєтесь, це такий перекладач DeepL. Хтось чув про нього? Ви його інсталюєте як окремий застосунок, а можете як е, розширення. Значить, поставте його собі і не будете знати горя в плані перекладу. Да? От. DeepL. Він краще, ніж Google Translate перекладає. Він контекст зберігає, да, я сказав так. От, А так він що, також безкоштовний? да, ні, він має про версію, да, але там так само, от, наприклад, якщо ви дуже великий контекст вкладаєте, ну, великий кусок тексту, він його обріже в безкоштовній версії. Але в безкоштовній версії вам за глаза вистачить, за очі вистачить, як кажуть, в плані вашої повсякденної праці. Да? Так. От, бачите, у нього є настільна програма розширення для браузера і ще мобільний застосунок. Так само можете за Google Play Market зайти і так само завантажити. Так що дуже раджу. Ну, і не тільки я, а всі, кого я колись чув, вони так само радять. Е, так, ідемо далі. Що у нас тут ще цікавого? Значить, ну, в налаштуваннях. Основна мова автовизначення. Це означає, що дивіться, мовлення, да, наприклад, група. Автовизначення. Ви кажете йому українською мовою, да, от, що я зараз запускав мікрофон, а він вам відповідає українською. Да? Правда, якщо він не почує добре, він тоді буває таке, що ви запитуєте українською, а він вам англійською відповідає. Да? Але в переважній більшості, якщо тут включено автовизначення, такого не відбувається. Персоналізація. Спеціальні інструкції, от то, що я вам кажу краще. Бачите, оцей DeepL, він скрізь свою смарт-тег такий от додає, і ви можете в будь-якому місці перекладати. Давайте я вам продемонструю, ну, наприклад, Google Docs, да? Що таке веб-дизайн, да, наприклад, да?
Ну, бачите. От, бачите, він додає свою іконку, і ви можете тут перекладати, ось вона є, на будь-яку мову, і тут заміняєте, ну, тобто це просто must have. Так, значить, в пам'ять. Це означає, що він буде тримати в пам'яті, що відбувається. Я коли перший, яка там була версія? 3.0, да? Відбувалася наступна річ, це в 22-му році ще. Ну і трошки пізніше. Ви його запитуєте, ви ведете з ним діалог такий, да? А потім раптом він бере і губить, як кажуть, сенс, да? Логіку. Тобто він починає, ну, тобто, зовсім з нуля. Да? Зараз вони впровадили цю функцію, не пам'ятаю з якої версії, і ви так само включіть її, щоб він тримав в пам'яті. Ви потім, коли повернетесь на наступне, чи коли там от до ваших чатів, відкриєте і далі продовжуєте з ним спілкування в контексті цього чату, то відповідно він буде тримати, да, пам'ятати, що тоді було, і значить, все буде добре в тому плані. Так. Безпечний вхід. Так, підключені програми. Да, дивіться, підключені програми. Ви можете, я ще не користувався цією функцією, але ви можете свій Google Drive підключити, якщо ви маєте його. Ну, ви всі маєте його мати, бо ви Gmail користуєтесь, да? От. І, ну, і тоді він буде, ви будете вставляти посилання на ваші, значить, документи з Google Drive, да? Ну і він буде шукати по них відповіді. Да? Тобто використовувати як базу знань. Да? Тобто це свого роду такий ваш локальний рак. Да? Буде. Так, що тут ще важливо вам? Ну, керувати даними. Ага, експортувати дані. Дивіться, тоді він візьме і всі ваші чати, давайте, мав би заархівувати. Чи зараз це? Ага. Дані успішно заархівовані. Десь він. Ага, тобто ви отримуєте на свій Gmail, ну, може не Gmail, а там, де ви зареєструвалися, лист з вашими даними. Да? Тобто, чи зараз я вже отримав? Така річ ще є. Дивіться, оскільки це дуже динамічна сфера, буває таке, що ви сьогодні викатили якусь нову фічу, да, або зовсім нову версію, або зробили так, що та фіча, тобто функція, яка була недоступна вам як безкоштовним підписникам, да, вона стала доступна. Або її зовсім не було, сьогодні вона стала доступна. Да? Тобто настільки все швидко міняється, для того, щоб в тому орієнтуватися, вам треба бути підписаним на купу різних каналів, телеграм-каналів, на розсилки, на YouTube новини, там канали, де про це все. Тоді ви будете трошки в тому якби, орієнтуватися. Да? Якщо ви заглянете через тиждень, ви можете не впізнати, що сталося з моделлю. Да? Так, далі пішли. Власне, наше вікно, де ми задаємо промпти. Да? Значить, про це я сказав. Це розмовляєте ви, це диктуєте. Тобто, доброго дня. Який курс валют на сьогодні по Україні від Центрального банку? Бачите, да? Тобто, це просто мікрофон, який ви. Ну, туди ви не вручну вводите, а відповідно. Так, і от дивіться, йде пошук в інтернеті. Він вже залазить в інтернет, він вже все бачить, він вже дає джерела. Джерела ось тут. Хочете, заходьте по кожному з них і відкривайте, да? Ось, ну, тобто прикручений свого роду пошуковий сервіс, да? Порівняти з Claude. Бачите, отут можна задати от ті нейронки, з якими ми можемо, давайте Claude Sonnet, мені подобається. Sonnet 4, а ну. Так.
Я, напевно, зараз сайдер трошки відключу. Мені трошки заважає. Так. Повернуся. Ну-ка, давайте. А, це від сайдера була, да, ця фіча, значить, ну все. Дивіться, ви можете модель поміняти. Вам доступна в безкоштовній версії 4.0, 4 міні, 4.1 міні, да? Поточно зараз 4.0. Так, ну давайте о 4 міні. Триває обробка. Бачите, ця модель трошки довше думає, да? І ви таким чином під себе підбираєте ту модельку, яка вам до вподоби, да? Так, найшвидше здійснюється швидке. Ну, я так розумію, оце от трошки довше всіх маю думати, да? Пошук в інтернеті. Ну, як на мене, тут. Ух. Але ні, таблиці нема, да? Таблиці нема. Тобто, бачите, він зараз як не просто чат-бот, а чат-бот з інтернетом. Да? Це можна сказати AI-асистент. Да? Він заглядає, переглядає, тобто заходить в інтернет. Це як вже якби браузінг, да? Тобто пошук в інтернеті. От. Підбирайте для себе модель. Що тут ще є? Е, Крім того, ви можете оце скопіювати, відповідно, вставити собі десь куди там. Word занесли, да, то все діло. Далі. Є така річ, називається Canva. Є така річ, яка називається Canva, да, може не чули. Значить, е, так, давайте новий чат. І дивіться, ми зараз до Canva дійдемо. Обробляти довше. Обробляти довше це така, її називають thinking або reasoning моделі. Да? Це коли він думає довше, задає сам собі питання, на них відповідає, знов задає питання, відповідає, і відповідь виходить більш така ґрунтовна, да? Більш довга, я би сказав. Давайте щось запитаємо. Давайте запитаємо. От, тобто іде обробка. Бачите, да? Давайте так. Він відповідає далі. Бачите, він робить висновки. Це означає, що він обґрунтував, якби він це відповідь дає з, кажуть, наголосом на обґрунтування користі, да, так скажемо. От, можна навіть напряму його запитати. Якщо я напишу його, да, він контекст тримає, як я вже сказав. Бачите, інше дрон не бере і от.
У нього є конкуренти, і він каже, що в чому він краще, да? Ну і так далі. Табличку навіть зробить. Е, Дивіться, якщо ми зробимо шукати в інтернеті, він ще знайде нам відповідне джерела, да, інформації, яку він знайшов. І ми тоді, бачите, тут є посилання на джерела, які в окремому вікні потім відкриваються. Я думаю, вже немає тої ситуації, коли потрібно перевіряти, да? Тут галюцинацій в тому плані вже не буде. Але наголошую, що не кажуть, не буде зайвим перевірити інформацію, чи вона реальна, да? Ну, я бачу навіть по сайтах, що вони реальні. Ну, правда, ще це ні про що й не говорить. Може, буває так, ти заходиш, там код 404, сторінки нема, да? Так що, так. Так, обґрунтуй. Користуйтеся, коли вам потрібна більш деталізована, ґрунтовна якась, можливо, так, коли ви щось порівнюєте, да, якісь товари, думки, концепції, да, от включайте цю функцію. Далі в інструментах шукати в інтернеті, створити зображення, ми зараз дійдемо. І бачите, залишилося 4. Тобто глибоке дослідження. м, Ну, це от так само чимось вони схожі, глибокі дослідження. Ну, так скажемо, обробляти довше. Він йде, так скажемо, більше по горизонталі, да? Тобто він знаходить інформацію ширше, да? А задумуватись, вникати в деталі, це от глибоке дослідження. Да? От, ну, напевно, якісь концепції, наукові статті, поняття і так далі, напевно, оце треба включати. Тепер щодо того, що таке канва. Це цікава річ. Написати, от, бачите, канва. Ну, і я пишу наступну річ. Що я пишу? М, Ну, давайте придумаємо. М. Так, включив режим канви. Канва це полотно. Потім він запускає окреме вікно, так? Де це все пише. Вона як для текстів, так і для коду. Да? Тепер дивіться, я можу отут от прям сам починати щось писати. Тобто я можу вручну доповнювати цю статтю. Так? Далі що я можу? Я можу зробити наступну річ. Я можу зробити ось так. Зараз. Запитати чат GPT, отут от в окремому вікні. Тобто я виділяю цей фрагмент і запитую його або даю інструкцію. Да? Зроби текст більш деталізований
форми курсивом і жирним шрифтом. Відбувається оця інструкція. Дивіться, він робить курсивом, але бачите, він сам вирішує, що йому робити курсивом, а що робити жирним. Да? Ну, тут йде форматування тексту, і з одного абзацу він зробив два. Ну, супер, я вважаю, да? Тобто, якщо ви хочете, там можете окреме речення виділяти, да? І казати, поясни мені оцю концепцію, оце от, зроби більш розлогим це речення, так? Потім що ви можете зробити? Потім ви можете взяти наступну річ, завантажити в оцей от текст в форматі PDF, як окрему статтю, якусь окрему, так? О. От вона вже є у вас. Не треба нічого придумувати, кидати в Word, він вже в PDF. Далі поширити. Формується посилання. Ви оце посилання берете. Я зараз його відкрию окремо, бачите? Ви можете своїм учням там чи комусь, чи ну, комусь і кинути різними засобами. Він може ознайомитись так з цим. Далі тут є історія зміни. Ну і от такі от речі це можна робити. Ну, можна копіювати, да? Можна назад повертатися до попередньої версії і кажете відновити ту попередню версію. Да? І бачите, і знов одне от неформатований абзац. Далі що ви можете зробити? Отут от є значить, цікаві пункти. Ви можете зробити довжину. І отак от посунути цей повзунок і сказати, зроби найдовше оцей от. Він тоді бере оцей виділений фрагмент. І на ту кількість, там, наскільки ви пересунули повзунок, його просто деталізує. Бачите, да? І ще дасть вам summary, да? На 75% він це зробив. Далі. А може зробити, ну, остаточно відшліфувати, додати емодзі. Такі значки, ще емодзі поставити. Всякі різні. Ну, це коли ви пишете там, ну, коли список іде маркований, да, чи нумерований, ви можете якраз задіяти цю функцію. Так. Далі. Режим читання. Випускник школи. Тобто ви тут ставите складність вашого тексту, бачите, від старшої класи школи до коледжа, випускник школи, да? Тобто ускладнюється стиль написання, да? Він стає таким більш науковим. Ну, от такі речі, да? Можна тут зробити. Копіювати. Далі ви можете поставити загальний доступ чи приватний. Ну, приватний тоді тільки по посиланню, а загальний, я так розумію, він буде індексуватися Гуглом, да, там, чи іншими пошуковими системами. Далі, ви в Canvі можете написати про код щось, да? Ем, Створи мені.
Давайте подивимося. Пішов код робити, да? Підключає стилі. Ну, він підключає в окремому, ну, в тому ж самому файлі, не в окремому, да. Цього поки що він не може робити в окремих. Потім пішов, власне, саме боді пішло. Давайте подивимося, що з цього вийде. Він каже, які будуть секшени, тобто окремі частини. І попередній перегляд. Він підключив фонти, тобто шрифти. Ну і дивіться, що вийшло, да? Ну. Якщо ви далі будете уточнювати, що ви хочете, якийсь функціонал, да? Ну тут якийсь треба бекенд, тобто щось прикрутити, щоб куди це все буде. Але, ну, я вважаю, що це, бачите, це, ну, фантастика, да? Ну, принаймні, ви можете зробити якусь сторінку, веб-сторінку, да? Не заморачуюсь над тим, де її розмістити, да? Тобто це за вас зробив ChatGPT. Так, далі пішли. GPTs. Що таке GPTs? Значить, це класна штука. Є навіть магазин GPTs, да? Тобто GPT Store. Значить, хтось про це чув? Е, О, дивіться. Тобто, це якраз і є ті асистенти, про які я казав. Значить, от коли я вам показував інструкцію, яку я ну, задаю там в налаштуваннях, да? От я кажу, ага, я от знаю там от таке-то, да? От, що я тут знаю. Так от, якщо сказати в базі даних, що ти спеціаліст, скажімо, по нерухомості, чи ти спеціаліст по генеруванню зображень, чи спеціаліст по пошуку даних в інтернеті, да, в наукових там, от консенсус, такий пошуковий сервіс. Чи ти той, що робить хуманайзер, да, тобто робить генерований текст більше до людського подібний, да? Лого креатор, код, значить, як сказати, програміст, да, і так далі, і так далі. Тобто ми наділяємо ролями наших оцього от, ну, нашого чат-бота, да, і він стає таким асистентом, да, по конкретних галузях. Так от, в магазині або ось тут є оці GPT, і вже кимось зроблені, да, їм дані інструкції, і вони в рамках інструкції, оці є спеціалісти. Ну от кого ми візьмемо? Далі, да? Далі це є сервіс по генерації зображень від кого? Ну, відповідно, від ChatGPT, да? Від OpenUI, да? От є сайт певний, він тут каже, що це Generation, модель генерації. Тут, от, наприклад, вже є інструменти, де буде, значить, стилі зображення, да, зроблено. Ну і пишемо тут промпт, да? Тобто ви вже цей етап складання промптів, коли ви йому задаєте роль, пропускаєте. От. А ви йому даєте контекст, наприклад, ви йому даєте формат, і ви йому даєте контекст, формат, роль пропускаємо. І що ми даємо? Ну, якісь деталі. Да? Значить, згенеруй мені
Я навіть можу написати англійською, да? А може не писати make me English, а казати, наприклад, що два фламінго, значить, два фламінго взлітають над поверхнею, над поверхнею озера вночі. Так, зараз він description, ага. Значить, він питає, тобто він цей промпт, дивіться, він його якби розширив, а потім питає, чи хочете, щоб він, ну, я згенерував. Я йому кажу, звісно, давай, генеруй. Пішов процес генерації, да? Причому, дивіться, далі отут от не було, да? От тільки я, ну, отак от вийшло, да? Можливо, якщо б я вказав стиль в промпті, да, це має бути реалістик чи значить, моди Tiled, да, він мені це зробив би. Да? Але дивіться, що відбулося, і про те, що я казав про обмеження версій. Да? Значить, вам потрібно до плюс підвищити, бо ваша кількість спроб вже вичерпана. Да? Або знов приєднайтеся після 4-ї години. Да? От. Ну, як з цього вийти можна? Е, Поміняти, скажімо, завести собі ще один обліковий запис і під ним зайти, якщо дуже потрібно. Да? От, от такі от речі. Да? О, ну, якщо у вас є, як кажуть, знаєте, тобто ви розбираєтесь в стилях, тобто у вас є якась така, знаєте, здатність, от, або ви самі по своїй професії, або там, не знаю, розбираєтесь в цих стилях, да, то ви, звичайно, складете такий промпт, що він вам видасть в тому стилі, яким ви хочете. Да, тобто ви розбираєтесь в стилях. Вот. GPT, наприклад, Codica Pilot. От бачите, я його включив. Ну, зараз у мене, бачите, вже не вийде це зробити. А якщо я зайду напряму в GPT Store, да, давайте я вам кину. Ви всі посилання собі, будь ласка, десь там копіюйте. Бо якби у нас був вже Viber підключений, я би туди все кидав. Ну, на жаль, Viber нема. Я вже з тих причин, що я вам вже казав, да? Тому кидаю туди. Значить, Codica Pilot. Так. Ну, знов він сюди кидає, бачите, ну, закольцовка була сюди. Так. Далі, от такий цікавий, як Excel-формула. Дивіться, ви можете написати, що ви хочете від Excel, а він вам створить, значить, підбере формули, які вам там потрібно використовувати. І так далі. Ось таких GPT-сів тут море, і вони поділені по, бачите, по групах. Щось, одна група пише текст, ага, він туди його кидає просто. Одна група пише текст і вам допомагає, да? Можливо, ви копірайтер. От, можливо, вам треба перекласти. Що таке cover letter? Супровідний лист, да? Коли при пошуку роботи. Там продуктивність, да, група, резюме скласти, презентацію. Причому скласти так презентацію, да, що вам ви задасте, згенеруй мені, ну, в форматі PPTX, да, тобто PowerPoint, да, от як я вам показував, ну це у нас вже не PowerPoint, PowerPoint, то він його згенерує, і ви просто посилання закачаєте і все. Далі. Тобто GPT не нехтуйте цим. В безкоштовній версії не можна їх зробити, і тільки можна скористатися, да? GPT. А от в плюс версії ви можете їх і зробити.
підключивши от такий додатковий ну, додаток, да, і він тоді буде робити спеціалізовані, значить, речі. Переходимо до Sora. Sora. Sora – це, власне, вже інструмент від OpenUI для генерації або зображень, або відео, да? Значить, от такий інтерфейс SoraGPT.com. Explorer, тільки ви можете дивитися чужі роботи. Тут ви можете поставити лайк, там, що ще можете, да, промпт, тобто текст, бачите, ви можете собі його взяти в скарбничку. О. І, скажімо, взяти його і згенерувати в чомусь іншому. Наприклад, в Леонардо, да? Ну, я так, наприклад, вже забігаючи вперед. Це буде завтра у нас присвячений. Тобто взяти і той промпт. Бачите, чому вам, напевно, прийшло повідомлення, що потрібно мати Gmail, да, пошту. Тому що на всіх сервісах поважних, да, йде реєстрація через, зокрема, Gmail, да. Взяти той промпт і десь його згенерувати в іншій нейронці, так? От VO3. Дивіться, проблема нейронок та, що вам дається обмежена кількість монет, да? І, по суті, ви можете щось згенерувати, але в межах цих монет, поки ви не апгрейдите свій план, да? Тобто не купите там. Переважно всі коштують по $20, 18, там, може десь 10. Ну, ви обмежені цим. Наприклад, відео можете зробити там 5 секунд, да, там, безкоштовно, умовно, а далі за гроші. Да, там, зображення, кількість зображень зробити, а далі за гроші. Десь дається днівні плани. Да? Ну, тобто на день дається план, далі він на наступний день знову дається, да? Тобто кожен день. Це вже індивідуально значить, по в залежності від значить, платформи. Да? От дивіться, от зараз я взяв той промпт від, де я був, від Сори, да? От цей хлопчик. І вставив в інший сервіс. Бачите? Ви можете порівнювати. Ну, от я раніше обкладинки робив, от, бачите, книг. Тут йдуть налаштування, да, формат, кількість зображень, розширення промпта і так далі. Ну, але повертаємося сюди. Значить, Sora – це у нас генерація зображень. І от images яким чином. Я сьогодні не хотів вже з зображення залазити, я хотів ще. Давайте завтра то все подивимося, як по зображеннях, по відео йти. Да? Повертаємося далі. По ChatGPT це, власне, в принципі, і все. Да? Переходимо до наступного. Давайте ми подивимося. Наступний це у нас хто? Ну, давайте Copilot. Ну, через Copilot, або давайте Gemini подивимося, да? Gemini від Google. У нього є дві платформи. Зараз покажу першу. До речі, у нього класно зроблено. Так, дивіться. Ви можете написати, поставити навіть в адресному рядку равлика, да? Поставити равлика. І задати прямо тут, тобто написати Gemini. І після цього виводити питання, да? Будь-яке. Там. Ну, давайте курс гривні. Він мав би зрозуміти на
Тобто, бачите, я навіть не заходжу нікуди, я прямо тут от задаю питання, він вам відкриє вікно, тобто зайде на сайт і почне відповідати, да? От, зрозуміло, да? Що ми бачимо в Gemini? Яка зараз модель? От бачите, у них є кілька моделей вже там. Є такі, що можуть генерувати зображення, є такі, що тільки LLM, тобто просто мовна модель, да? От 2.5 Pro біркування, математика, програмування, вона тут сильна, да? 2.5 Flash, будь-яке завдання, так? Новинка, бачите? Вони їх випускають весь час. Буває, ну я ж вам повторюю, знов, сьогодні її нема, завтра заходите і щось вже з'явилося, да? І це дуже добре. Це от є, що ви вчили економіку, це от є капіталізм в плані в тому, що всі борються за увагу, всі борються за гроші, всі борються за, ну, за нас, за користувачів. Да? І є такий, значить, е, момент, ну, як сказати, ринка. Да? Тобто всі викатують нові модельки чистіші, кращі, і всім від того, ну, тільки добре. Да? І от, наприклад, зараз, напевно, була модель 2.5 Pro, да? 2.5 Flash, ну, трошки по-інакшому це, да? Може, непомітно. Далі пішли. Тут є план безкоштовний, є план Pro. Оскільки це зав'язано все на інші сервіси, е, от є у нас. Це все рівно, що ви терабайт, 2 терабайти ще купите обсягу, да, до вашого Google драйва, да? Тому що всім нам дається 15 гігабайт, а за 45 гривень ви можете купити 100 гігабайт. А от за 909 гривень, 90, ну, за 1000 майже, да? Ви можете купити і 2 терабайта, і VEO будете користуватися, відео робити і так далі. І отримайте більш детальну, ну, то це буде версія Pro, більш таку просунуту версію Gemini, да? У мене десь є на іншому, якраз я перейду. Бачите, у мене є плашка, що це Pro. І дивіться, тут з'явилася версія відео, да? Давайте я вам покажу. От тут, бачите, я відео створювати не можу, да? А в іншому обліковому записі я відео можу створити. І оце от відео передове, яке зараз рве ринки VO3. Оця от модель, яка повністю реалістична. Що тут ми можемо? Тут так само є Canvas, такий самий аналог, як в Open, да, в ChatGPT. От, Deep Search, тобто глибокий аналіз. Оці от, до речі, то, що я вам задав, оці от тексти, вони Gemini створені. От, якраз просунуті версії. От. Тому ви якщо у вас стоїть мета щось ґрунтовно вивчити, да, або там, скажімо, казати якусь статтю комусь там, да, чи в школі ви працюєте, зробити лекцію, цілу лекцію, то ви можете вибрати Deep Search, задати тут промпт правильний. Ну, наприклад, давайте. Створи мені структурований аналіз з теми криптовалюта в Україні з зазначенням джерел. Ну і все.
Deep Search вказуємо, запускається процес. Він спочатку зараз накидає мені план, як він буде розмірковувати. Да, ви маєте розуміти наступну річ. Вони зараз працюють, коли ми в такому вигляді через веб-браузер заходимо, воно працює якби на віддалених серверах. І тут постає момент етичний. В тому плані, що ви не можете, з точки зору безпеки даних задавати питання вашим моделям, скажімо так, особистого характеру, да? Чи давати, тобто в промпті якісь особисті речі, там, е, ну, що у нас є особистою інформацією? Діагнози, телефони, місце проживання, ем, м, якісь дані про інших людей, да? Ну, от в такому плані, да? Ви маєте розуміти, що ця інформація йде куди? Йде на ці сервера, там залишається. Ці моделі, вони самообучаючі ще, да? І вони будуть використовуватись іншими. Да? Не раз таке було, що компанії пред'являли іски до цих значить, операторів цих моделей, чому інформація там є. Ну, по-перше, тут два питання з двох сторін. Хтось допустив витік з самих фірм, да? Не був навчений персонал, що не можна це задавати. Ну, а по-друге, чому не була заблокована інформація на видачу, да? Так що от етичний момент в тому плані, що е, не повідомляйте цим моделям особисті дані, свої чи інших людей. Моделі можна запускати локально. Зараз я покажу. Значить, моделі можна запускати локально. Тобто закачується модель, вона важить там гігабайти, там 10, 20 гігабайт і так далі. І через певну програму запускається сугубо на вашому комп'ютері. Там задавайте все, що завгодно. Да? Тобто вона буде мати базу даних станом на поточний момент, як ви завантажили її, да? І задавайте все, що завгодно. Да? От, наприклад, сервіс Olama. Один із них. Тут є у нас завантажити Olama для Windows. Да? Значить, я це кажу не тому, що значить, ви всі зараз побіжите все задавати. Да? Ну, може, хтось із вас колись виросте до того, ну, що задасть питання, е, зробити так, щоб він був у мене на комп'ютері. Да? Перший цей сервіс, а ще є сервіс, ну, їх там багато, ще є такий LM Studio, да? LM Studio. Це те, що я тестував. І навіть LM Studio мені сподобався більше. Вони дають можливість закачати прям, якби з програми, да? Давайте я відредагую. Так, ось. Він каже, що я оце буду досліджувати. Бачите, він сам сформував собі план, потім в кінці створить звіт, да, от остаточний. І це, по суті, Canvas відкрився так само. Бачите, він в окремому вікні відбувається цей процес. От можна навіть показати, зараз буде процес розмірковування. Дивіться, це означає, що я, в принципі, можу закрити вкладку, повернутися там через 5-10, чи скільки там, може, наступний день повернутися. Він же мені сформує це. Тобто цей процес не буде зупинятися, поки він його не зробить. Вот. Хай він робить, ми пішли далі. Що ще? Claude, да? Так само американська компанія. Anthropic.
До речі, двоє засновників там були брат, сестра. Вони якраз працювали колись. Він був віце-прем'єром. Вони відкрили свою компанію і так само от такий продукт зробили. Да? Що ми тут бачимо? Claude.ua, да? Я давав посилання в чат. Ви можете от, навчатися, тут вже є якісь шаблони, чому навчатися. Далі вибирайте модельку. Остання це 4, четверта. Є опис, хайку, сонет. Да? От є таких якби три, ну, три окремих моделі. Да? Оце число 4 означає, що вона більш новіша, ніж, відповідно, 3C. Да? Ну, тут є опис, що це саме потужна, найбільша для комплексних, складних challenges, викликів, да, або задач. І тут безкоштовно це не вийде вам. Вам потрібно або місячну оплату, або річну зразу зробити. От, якщо це вартує, можете платити. Сонет, опис, тобто найкраще, да, відповідно. Сонет можете безкоштовно, так? І я б сказав, що з власного досвіду я її використовую в якості кода. Да? Є вже штучний інтелект вовсю у нас допомагає нам програмувати. І я вам скажу, що на жодній моделі не виходить такий результат, як на Claude. Саме Sonnet, не знаю, як там опус. Я завтра, напевно, поставлю якісь редактори, може покажу. Да? Майте це на увазі. От. Що тут у нас є? От чати. Вони тут у нас є, да? Вони зберігаються, як і в ChatGPT, тобто їх історія. Далі сеттинг, що у нас там заходимо. Хто ви є, пишіть вашу роботу. Моєї немає, educator, да, тобто викладач там. Ага, тут переваги, тобто ви можете задати, от, як в ChatGPT, значить, даєте йому інструкцію, там, описуй все більш детально, зустрічаєш там, визначення, давай йому опис і так далі, тобто інструкції, да? Там, дій як професіонал в області там, штучного інтелекту, або дій як професіонал у всіх областях сразу, да? Тобто отут ви йому даєте настанову, як він має яку роль на себе переміряти. Да? Значить, це у нас в якій темі це буде, яким шрифтом вийти з вашого облікового запиту, privacy, тобто політика. Тобто він каже, що як ми використовуємо дані, да? Тобто каже, що ми безпечні і так далі, тому подібне. Да? Як ми захищаємо ваші дані. От, не продає він ці дані нікому, я не знаю, це так. Взагалі-то вони мають проходити аудит якийсь, да, як всі нормальні продукти якісь незалежних фірм, і, напевно, ми маємо довіряти, якщо це фірми світового рівня. Да. От бачите, він процес дослідження пішов, і він починає значить, шукати на сайтах. От вже 32 сайти. Да? Він їх буде додавати, поки не досягне якоїсь там заоблачних, значить, цифр, да? Може і 100 сайтів, і він знайде отакий цей опис, бачите, з посиланнями, і потім по ітогу вийде на вже результат. Так, Claude, знову ж таки кажу, перевіряти тут не будемо якість. Я вам потім покажу, де ми можемо в ці моделі всі звіряти по якісті. Да? Так, що у нас там ще? Copilot, да? Copilot. Copilot, я вам сказав, інтегрується в всі свої хмарні значить, продукти. Copilot від Microsoft.
Так, у нього є швидка відповідь, і знов таки, бачите, вони всі один за одним ну, как би, копіюють, поспішають, да? За увагу клієнтів, за увагу, за увагу, за увагу. Да? От вони, наприклад, вже почали так само Copilot собі. Давайте я зайду під Gmail. І знову ж таки, він собі імплементував оцю от функцію мислення, да? Think deeper, да? Думай глибше. Створити план. Допоможи мені спланувати. Ну, що спланувати? План заняття. По географії з теми. м, Економічне. м, ну, Так, пішов. Мета, структура похвилина, да? Що ми можемо тут? Дивіться, яка фішка. Ем, Які інтерактивні активності можна на уроки запропонувати? Можеш запропонувати ключовий економічний індикатор в дискусії. Які ресурси я маю включити для навчання даної теми? Да? Тобто він вам підштовхує розвиток. Да? Ви можете розвиток, ну, розвивати цю тему, редагувати відповідь. Додати ще сторінку якусь там. Сторінка готова, повідомлення. Ну, це щось таке. Так, от він мені сформував. Я не буду тут залазити сюди. Сховати. Так, ну от. Він мені, він каже, ти можеш виділити і сказати. От знаєте, і це як аналог той, що я вам показував в тому в чат GPT, да? Виділяю і запитую. Тут, в принципі, я можу от його відформатувати трошки, так? Запитати, поставити питання або відрегулюйте це, да? Е, Додай мені більше інтерактивних прав зі студентами чи учнями. Так, а ми зараз глянемо, що тут. Ще йде аналіз. О, от, бачите, він запропонував. Я кажу, ага, мені подобається або мені не подобається. Застосувати зміни. От, бачите? Застосував. Так, ага, я, напевно, його видалив. А, ні, от. А, ні, я його видалив. Він якось так. Зараз. Ви зрозуміли, так сталося, ну нічого. Тобто ви можете задавати швидку відповідь або таку ґрунтовну відповідь. Далі ви можете надиктовувати, тоді включається мікрофон. Як день проходить? Супер, день проходить.
Який курс валют на сьогодні? Мгм. Чи добре чути? Як ти мене чуєш? Чую тебе добре, без затримок. Добре. Мгм. Скажи мені курс валют на сьогодні. Курс валют на сегодня: доллар 78,42 рубля, евро 85,59 рубля. Цифры могут отличаться Ну, не знаю, чому він почав про рублі. Напевно, він не розпізнав добрий голос, да? Тут має бути у вас на комп'ютері не встановлений синтезатор голосу, да, саме український. От. В налаштуваннях чи він є? А ну-ка, давайте. Мова українська. Можливо, він недобре нас почув, да? Тобто, можливо, він думає, ну, тобто, недобре почув. Все ж таки мікрофон стоїть трошки, значить, на відстані. Ну, ви зрозуміли, да? Він мав мені дати. І він ще дає нам, бачите, він ще нам дає посилання, які він для цього розмірковування, тобто де він знайшов це все, да? Тобто заліз в інтернет і ще пошукав. Так. Ми можемо скопіювати, вставити собі знову якийсь текстовий редактор. От, да, і ми можемо робити, якби оцінювати відповідь і ставити лайк, дізлайк і так далі. Це так само там чомусь іде на навчання, да, цього інтелекту. Так, лабораторії. Лабораторії. Ну, бачите, от в штучному інтелекті є там кілька напрямків, да? От комп'ютерний зір, да? Тобто то, що розпізнає картинки, так? Десь в ігровій індустрії. Далі. Тобто це лабораторії, це означає, що оці от, вони ще не зроблені на загал, да? Вони десь там тестування проходять. Так, це лабораторії. Так. Це от виявлення, це типа GPT-сів, да, тільки тут. Чи можеш мені пояснити техніки для слухання там чогось таке? Ну, якісь техніки, да? Тобто тут же щось є, просто даються топіки, ну, ми своє задаємо щось, да? Ми можемо тут своє задавати, а тут є якісь шаблони. Так. Це був Copilot. Copilot, давайте ми ще з іншого боку до нього підійдемо. Так, у нас 12:10. Давайте ще. Я там багато взяв часу у вас на технічні моменти, всякі організаційні. Ще трошки позаймаємося. Далі. Copilot, давайте зайдемо з іншого боку. Тут ви не побачили генерацію, наприклад, зображень. Да? Ми з вами зайдемо через Office 365, да? Так. Зайдемо. Так, це хмарний аналог нашого Microsoft Office, да? І, от, наприклад, є дизайн, да? От дизайн, є відео. Давайте ми завтра дизайнер подивимося, але зайти ми можемо тільки звідси, да? Ні, ми можемо там і звідси заходити. Думаю, що як напишу промпт, то він мав би мені створити зображення. Давайте так. Створи зображення.
Ну, сьогодні я не хотів би в зображення йти. Давайте ми ще поки що завтра будемо створювати. Так. Ем, ну і передати зображення звідси можна, так? От у нас є AI-асистент, і ми, відповідно, заходимо, передаємо промпт. Щось підвисло тут. Щодо документів, давайте я зайду в Word. Так. Значить, дивіться, є надбудови, типа, от надбудови. Це типа розширень, да, от як в Chrome там, чи в браузерах. А тут є надбудова от ці от GPT, да, ну, типа додатки. Це навіть так, я б сказав, не GPT, а може і GPT, скоріше, да. І давайте пошукаємо, хто у нас тут є. ChatGPT for ChatGPT, да? For Excel, Word. А ну-ка, давайте ось тут зробимо. Зараз додаток встановиться. Так, хоче активу авторизацію. Приймаємо умови. Так. Давайте, бачите, він одразу нам всі модельки через що цього агента підсовує, да? Але бачите, він каже, ага, ти мені маєш заплатити, причому ще ключ ставити IP, ну, IP-ключ, да? Чи є тут щось безкоштовно? Не знаю. Він, напевно, нічого це не зробить. Тобто ви буквально тут, в цьому розширенні, да, пишете промпт, згенеруй мені есе на тему. Я скопіюю і подивимося. А, ні, пише. Він мені пише всередині Word. І ми що робимо? Insert. Раз. І він вже тут наш текст. Да? Тобто я буквально нічого не писав. Тобто це навіть краще, ніж в модельці згенерувати і сюди вставити. Він просто пише всередині. Давайте ще надбудову. Ну, Grammarly це, якщо хтось знає, можливо, да? Це сервіс для перевірки і удосконалення текста. Да? До речі, тут є повод пишатися, що це наш український продукт, але всесвітньо відомий. Так, Quillbot так само для від кращих текстів. Так, а чи є у нього плод крема, наприклад? Ой. Ні, напевно, вони просто зашиті десь. Ну, тобто вони в рамках, як моделі, в рамках якихось додатків ідуть, да? Чат GPT. Ну, отакий ще є, да? Видав. Чат GPT for MS. Так. Пройти невеличке опитування. Хто ви є за спеціальністю? Так. Я є викладач там. Де ви нас знайшли? Ну, я знайшов, скажімо. Ну, звідки ви дізналися, да? Ну, да. Хай буде YouTube, ну, неважливо. Так, часто таке пропонується проходити. Можна пропускати. Так, що ви хочете знайти, да?
Давайте, що ми хочемо? Пишіть, що ви хочете зробити, так? І давайте, ну що я хочу? Може, підкажіть, що ми хочемо. Поліція. Давайте. Чашечка така виглядає. Improve writing, дивіться, improve writing, це значить, що мені не подобається, що так мало. Так. А- Ну, давайте подивимося. Ага, він вписав інструкцію. Ну, таке собі, да? Тобто, make text simpler, зробити текст простішим, да? Ну, я би сказав, що ну, дуже мало. Ну, щось таке. Ну, бачите, невдалий інструмент. Може бути. Мені от той перший був до вподоби, да? От. М, Цей от, да? Ну, тобто, бачите, я вам показав прям текст. Ви далі що робите? Можливо, ви просто не використовуєте Word, також він є в Excel, а не використовуєте його, але тепер будете його використовувати, бо бачили цю фічу, да, що можна штучний інтелект прикрутити до а, Microsoft. Да. Ви можете в PDF, ODT, так, копія, експорт, так, завантажити прямо можете вже, да. А, я повернуся назад, коли. М, Криптовалюта була, да? Є. Далі, давайте обратно вернемося. О, все, він закінчив, бачите, цю роботу. Дивіться, скільки він її зробив. Вау. Є таке вихідне вікно, да? В кожній моделі є своє вихідне вікно. Це означає, скільки от токенів. Ну, токен це переклад в контексті штучного інтелекту, скільки окремих слів або символів, або якщо це зображення, скільки, там, я знаю, кілобайт, да, допускається як на вхід, так і на вихід. Да? Бачите, яке велике вікно вихідне у Gemini. Да? От. А, є вхідне вікно. Значить, що таке вхідне вікно? Я вже сказав. От, наприклад, якщо ми зараз отут от задамо дуже велике вхідне, ну, тобто перевищимо це вхідне вікно, то він його обріже, скаже, що це помилка. А ну-ка, от давайте. Да, до речі, можемо що зробити з цього? Ми експортувати можемо, скопіювати, експортувати в документи, в Google документи. Ми його кидаємо. Ну, це логічно, бо Google документи так само належать Google, да? Вот. Зараз він нам сюди перекине то все. Я от візьму от стільки. Навмисно щось так побільше, да, побільше. Не знаю, чи вдасться мені все. Ctrl-C. Перейду ось сюди. Тобто він не зможе проживати, да, оцю кількість. Він скаже: вау, він too long, да, ну, тобто ти десь скороти його. Ну, тобто це забагато мені. Я це не переварю то все, да? От. Можливо, в плюс чи там про версії він її, це от вхідне вікно, ну, воно розширено, да? Вхідний контекст. А тут не вийде. Значить, от таким чином, да? Таким чином ми перекидаємо його
І тут взяли просто і завантажили вже як вордівський документ. Так. М, Переходимо, ось він нам зберігся. От. Ви можете задавати питання далі, і він, напевно, буде його коригувати. Да? Щодо Canvas, пішов процес міркування. Ми його навіть побачити можемо. Ну, от, бачите, Canvas відкрився. Тут у нас є форматування. Кнопки, вони поки не активні, поки не завершиться процес розмірковування, створення статті. О, завершився. Все, ви можете тут жирним зробити там. Далі. Ви можете його експортувати в документ, копіювати, поділитися. У вас створиться зараз посилання. Знову ж комусь там розкидаєте по соцмережах або вайбером взяли, комусь кинули статтю. Да? Причому є така можливість, ну, тобто є особливість, от в Canvas ви можете, людина, якій ви кинули, він так само заходить на модельку, так? І починає з вами якби працювати. Ви працюєте над документом якби, ну, одночасно. Ну, не в плані онлайн разом, да? А тобто я зайшов, поправив, він зайшов, поправив і так далі. Да? От в такому плані. Така класна особливість. Ну, так, знову ж таки, ви тут можете, бачите, є можливість розширити довжину, зробити його. Бачите, аналог. Чистий аналог, ну, майже чистий аналог чата GPT. Так, питання там були. Скільки триватиме навчання? Ну, будемо завершити. І єдине, що скоро будемо завершити. Я ще хотів, щоб ви мені певні дані заповнили. Давайте ще зараз я подумаю, зараз так. 5 хвилин і ви заповните мені дані про себе, бо поясню, буде заведений журнал, да, як зазвичай. Ви там вкажете свої дані і давайте я вам. Ну, і тоді після цього можете тоді відключатися. Ну, або я зараз, якщо вам дуже треба десь йти, я кину вам посилання, ви собі його скопіюйте. Якщо вам десь там конче необхідно десь піти, то ви, будь ласка, по посиланню або зараз, або потім перейдіть. Ну, вільний час заповніть його, да? Зараз. Тому що дані про вас ну, важко добути. От. Ні, я хотіла запитати загалом, скільки буде тривати навчання по часу в день, того що ну, ми знаємо, що це 4 дні, Да. але нам не сказали, скільки по часу, того що мене, наприклад, орієнтували в центрі зайнятості і казали, ну, годинка, ну, 2. Зараз я вже дивлюся, вже, ну, з 9:30 вже 12:30. Да, Тобто, щоб да. орієнтуватися, бо в мене Ні, двоє дітей, годинка, і ні, я мала дві це, планувати. да, дві це точно. Просто я вам сказав, Мгм. що я зайняв часу на організаційне питання, да? Так. І тому воно довше триває, да? Мгм. Це ми вже завершимо майже, да? Ага, Значить, я зрозуміла. 9:30, 10:30, 11:30. Да, я трошки перебрав. Ну, я думаю, що ви якби ну, не дуже від того якби, постраждали, як сказати. Я Тобто, просто що кажу, орієнтуватися ну, на майбутнє, бо якщо так, кожен день так, я буду щоб старатися. хоча б орієнтуватися, бо я, як то кажуть, орієнтувалася на годинку-дві, а тут я вже бачу третє. Я розумію, що спланувала день трішки і не встигаю, то думаю. Ні, я Ще розумію, якщо вам курс. ваші є справи, я все розумію.
Ви можете Мгм. відключатися, потім буде запис, буде Viber-група і там будуть завдання. Так що, ну, я стараюся, щоб це було вам комфортно, да? Тобто, потім виконати якісь завдання, да? Значить, я вам кину посилання, якщо ви можете, то робитесь Ні, ну заповнення. якщо зараз навчання ще там протягом години закінчиться, то тоді я ще Так, дочекаюсь. Просто я абсолютно вже думаю, закінчите. можливо, воно якось ну там по парах, знаєте, як в університеті, там 3 треба 4 пари за раз. Я того і запитую. Ні. Ага, добре, Ну, дякую. вже скоро завершимо. Так, я вам показав Copilot в плані, так само є його аналог, ну, тобто він прикручений до інших сервісів. Е, от, якщо з презентаціями взяти, це було б цікаво, да? Чи він тут нам їх дозволяє зробити? Ну, взагалі, з презентаціями така річ. Я вам потім покажу сервіс, який робить презентації, як всі кажуть, ну, такі пристойні, да? От, називається Gamma цей сервіс, да? Якщо чули. Чи тут Copilot може нам створити? Ну, треба пробувати. Не буду зараз займати час. Треба його знайти, як цей додаток прикрутити, вон чат GPT. А ну-ка. Дивіться, вам посилання має відкрити таку форму. От ви берете штучний інтелект, заповнюєте про себе дані, вони підуть в журнал, да? От. А чому не відкриває? Ну, мало би. А ну, хтось спробуйте, напишіть, чи відкриває, чи скажіть. Мало би відкрити. Так. Запис буде доступний. Відкриває. Відкриваю. Пані Я Надія пробувала. пише. Так, Відкриває. відкриваю. Да. Перевірте, можливо, у вас блокує щось там в Chrome. Так. Copilot, Claude, Gemini, ChatGPT. Ну, Gwen ще є, да? Gwen. Ну, DeepSeek, він, Gwen від Alibaba, DeepSeek нашумівши. Ну, вони всі нашумівши, поки хтось конкурента не випустить, да? Чат, якщо ми припишемо тут чат. Чат DeepSeek. О, авторизуйтесь через Google. Значить, я закликаю пробувати все самим, порівнювати результатом. Бачите, знову ж таки, пошук в інтернеті, DeepSync, глибоке мислення. І дивіться, що у вас з того виходить. Порівнювати дані. Гвен від Alibaba. Я перепрошую, що турбую. А скажіть, будь ласка, для чого в формі ідентифікаційний код вводити? Бо це ж все-таки особисті дані. Повірте, ми нікому не даємо ці дані, вони просто ну, в журналі вони, по-моєму, зазначені, да? Секундочку, я зараз уточню. Зараз. Повірте, я сам нічого не придумую. Давайте щось я відкрию. Зараз я. Вони все рівно, ну, якби вони нам передавалися спеціалістами з місць. От, я взяв щось відкрив. Зараз підвантажиться. Бачите, ідентифікаційні коди. Ну, вибачте, я тут не встановлюю правила, да, тому не мною заведено, не мені вирішувати, да, так що прошу вас зазначити. Так, десь пропустила інформацію групу, яку вибирати. Новий група штучний інтелект. От тут от є. От тут от є група штучний інтелект. Це так само цю форму я сам зробив на платформі. Ну, я зробив через
штучний інтелект, певний програма кодінгу, кинув на GitHub. GitHub вже під'єднався до цього верселу, і от ця от форма є. Так, Гвен, так само протестуйте. Можливо, він сподобається. Вот. Ну і думаю, то, що я не сказав, скажу. Ну, все. В принципі, те, що на сьогодні я планував, я розповів. Ваша задача це прочитати. Ну, презентація, само собою, кинути оком на от той текст. Ще, що я від вас би хотів, як ви сьогоднішню тему, значить, освоїли в плані той от презентації, що була, да, я розміщаю ось такий от, таку Google форму, да, пройдіть такий невеличкий тест, я ще вам кину на нього посилання сюди, якщо. Тобто ви весь час, ви, хто не приєднався до Google класу, будь ласка, приєднайтеся. В Google класі будуть всі матеріали. Viber групу я створю. Так, хто з вас, ще раз кажу, не приєднався, приєднайтеся. По формі зайдіть, дайте відповідь на питання. Ще раз клас, посилання на клас даю. Воно вже було там раніше. Ну, щоб ви не гортали, дав посилання на клас. Так. Хтось вже заповнив, зараз гляну. Так, це ви ще давали. Да? Супер. Так, вже багато хто. Ні, це, да, це ви. І, ну, тут у нас 15 людей. Будь ласка, далі давайте ці дані. Так, я закрию, бо дійсно, щоб ви не бачили. Давайте реєструйтеся. Питання є по сьогоднішньому заняттю? Не чую. Ну, загалом, ви всі, як це сказати, оці сайти, що нам показували, це, я так розумію, вони між собою як аналоги до чата GPT, правильно? Так, Чи так, так. вони якось більше спеціалізуються один на одному, більше другий на другому? Ні, це аналоги чата GPT, тобто це LLM-моделі, тобто моделі, мовні моделі. Ну, вони вже не чисто мовні моделі, бачите, ми там десь можемо вже деінде згенерувати зображення. Ми можемо підключити сторонні додатки, так, ми можемо зробити навіть відео, так, от Sora, да, чи там це аналоги, да, це аналоги цих моделей. Є моделі, які ми завтра будемо розглядати, вони вже йдуть в сторону, вони займаються генерацією зображень, да? Text to image, image to image, що там ще? Потім є моделі, які займаються генерацією відео, prompt to image, да? Тобто text to video, image to video, да? От. Вони вже спеціалізуються на генерації текста або зображень. Да? Там Клінк, Хайген, Леонардо, Далі, Сора. Потім є які спеціалізуються на генерації музики, да? Суно. Там, ну, там їх багато. Взагалі-то сервісів тисячі, да? Щоб ви розуміли. На слуху у вас буде там кілька. От. Але далі ви, значить, маючи навички генерування, ви можете спокійно шукати аналогічні сервіси, більш дешеві, більш якісні, і генерувати вже там. Да? Навіть якщо ви глянете от, в Ютубі, є просто фільми вже згенеровані штучним інтелектом. Да?
От. Є діпфейки, згенеровані штучним інтелектом, да, де підставляють лице до іншої людини, вставляють йому інший текст і так далі. Да, це аналоги. Такі відомі аналоги, да? Правильно. Ще питання? Нема питань? Ну, а на практиці, коли ви використовували дані сайти, я так розумію, що ви пробували і професійні версії платні. Вартує воно чи не вартує того, що ну, я на практиці, скажімо так, не сама підключала, але брала там ноутбук в знайомого, і навіть та сама Сора, вона, ну, це треба вміти правильно подати, як ви кажете, той промпт, Так. щоб правильно сфункціонувала. Але загалом варто підключати платні версії, чи все ж таки спочатку треба вчитися на безкоштовних, а тоді вже, е, ну, я навіть не знаю, потрібно Да, чи не потрібно їх дивіться, використовувати. я Ну, зрозумів. мене за основному цікавить GPT, ну, тобто інші я поки просто не розглядаю, якщо чесно. Дивіться, якщо в вашій роботі, в вашій, значить, основній діяльності є потреба в передових моделях, є потреба в більшому контекстному вікні, є потреба. Ну, ви розумієте, що кращі просунуті версії, вони залишаються в платних підписках. Да? От. І було таке, що раніше от моделі ну, 3.0, да, вона була така, що вона губила логіку, генерувала неіснуючі посилання. Да? І я реально, ну, реально я мучився від того, що я не міг нормальний якісний контент створити. Да? От я хочу щось створити, а виходить, знаєте, ну, чорті що кажуть, да? З боку бантів. І я тоді оце з мене змусило його купити. Я зробив там серію, значить, я там готую інші предмети, да? От, у нас є, наприклад, предмет, який йде 7 місяців, там, і програмування, і мережі, і так далі. Матеріал, ну розумієте, матеріал це можна сидіти днями і ночами, вибирати, а штучний інтелект за це все зробить, да, так переважно. І тести, і так далі. Так мені прийшлось купити, бо мені потрібно було багато інформації за короткий стислий період часу. Як тільки я зробив все, що я хотів, я вже його не покупав. Я не купляв його вже. Тому тут виходить, тобто зараз моделі вони більш-менш пристойні. Якщо вам дати, ну, ви хочете отримати відповідь на такі реальні питання, не на спеціалізовані, нормальні питання, він вам знайде. Знайде обов'язково не одна модель, так інша, інша, так третя. Тому сенсу купляти немає. От. Якщо, от бачите, там, наприклад, є обмеження на прослуховування, коли йде звуковий чат. Да? Так само, це безкоштовній версії має обмеження. Так? В платній версії вже немає обмеження. Якщо ви інтенсивно йдете, хочете, ну, тобто йдете, споживаєте матеріал, інформацію, да? Варто купляти. Тобто, якщо ваші значить, потреби, тобто, у вас є потреба в великому обсязі інформації без обмежень і в кращих версіях, я б сказав би купляти. Да? От, якщо немає, GPT ті самі робити, да? От, тобто заточені на певні задачі, є потреба. Да? Займаєтеся відеомонтажем, само собою ви купите. Да? Якщо фірма оплачує, взагалі чудово, да? Є потреба. Для себе протестували, зрозуміли суть. Нема потреби. Да? Ну, в такому, я би так відповів, що дивлячись, які на поточний момент у вас потреби. Ну, а Базовий, якщо, наприклад, генерувати оці картинки, я так розумію, що ця тема буде завтра, да, да. то тоді вона, це навіть не сам GPT треба проплачувати, це Ні, треба вже проплачувати ті інші програми, що ви нічого не треба показуєте. переплачувати. Єдине, що Midjourney, є така мережа, да? Мгм. Моделька Midjourney, вона чомусь колись вирішила стати платною повністю.
Я колись тестував її через Discord. Ну, знаєте, Discord, напевно. От, ну, це типа, ну, месенджер, да, Midjourney. А от вони стали платні. Ну, я не знаю, якщо ви там розбираєтесь в тонкощах, то вам потрібно купити, да? Дивіться, план. $8, але ні. Якщо ви платите помісячно, то вам $10, да? От. Якщо ви за рік. Ага, це ви платите за рік. Ні, чекайте, ви платите за місяць. Так, $10. Ну, стандартний план, трошки більше чогось туди, ви вже 30 платите, да? Ну, якщо у нього є замінник, я би в аналог, то, ну, вони, звісно, ну, як на мене, зробили, злупили, да, так скажемо, ну, глупість зробили. Якщо у них не куплять, ну вони прийдуть до конкурентів і такі ж згенерують. Так що, а згенерувати можна і вдалі, і Леонардо, і хто там у нас, багато хто є, да, і в Копілоті, Копайлоти, да. FreePik там є, Magnific, там і Diagram, Recraft, Flux, Rev. Ви про ці соцмережі завтра будете розказувати, так? Так, да, що встигнемо, там візьмемо. Мгм. А післязавтра вже тоді зробимо мультимедіа, да, якийсь там звук, відео. Зрозуміло, дякую. Прошу. Ще є питання? Значить, знову ж таки, повторюсь, приєднуйтесь до класрума, читайте, позначайте, як виконано там завдання є, да? Тест проходите, я тут отримую вашу ну, відповідь, а ви повертаєтесь до класрума і знов в класрумі справа буде клікнути кнопочку позначити, як виконано, да? Позначити, як виконано. Тобто цей текст, що ми тест проходимо, то зараз це позначати його як виконано в завданні, правильно? Чи От це два ви, різних? от ви бачите, отут от я бачу, що отут лабораторно ще ніхто не здав. От ви, Ага. коли його здасте, пройдете, да? Він на окремому вікні, тобто в Google форми відкриються, ви пройдете. Потім ви Мгм. повертаєтесь в Classroom. У Мгм. вас отут от вгорі буде кнопочка здати, да? Позначити, як виконано. Ви її клацнули, тим самим засвідчили, що ви виконали роботу, да? А я виставляю оцінку і повертаю вам назад. Тобто ви мені вже другий раз не повертаєте. От так працює Google Class, да? Що я вам виставив, повернув відмітку, ви мені вже не повертаєте другий раз. Ну, а оця Google форма це не воно, це на фіолетовому фоні, так? Щось там з питаннями. Чи це воно? Бо я щось трошки Да, от перепутала. ви зайдете лабораторна робота номер 1, да? Сюди клацнули, Мгм. Бо ви просто посилання нам відповіли. скинули, а Да. я не зрозуміла, що воно. Угу. Все Ви, ясно. ви відповіли, там, де квадратики, це множинний вибір, да? Може бути Угу. одна, два, три. Де кружечки, там, відповідно, радіокнопки, це одинарний вибір, так? Ви наприкінці робите надіслати, все надіслали, тобто здали роботу, да? Я тоді її бачу як таку, що здана кимось з вас, так? І виставляю відмітку. Повірте, це просто, ну, якби, да, вона в журнал піде, ну, сприймайте це перше за все як користь для вас, власне, да? Ну, і потім буде кнопка тут. Просто я зараз, ну, давайте, якщо є час у вас, я вам покажу. Я зараз себе приєднаю як учня. Так, секундочку. Я вам продемонструю, як це. Ой. Так. Я зараз. Так. І зайду. І я маю її. Зараз. Секундочку, я вам покажу, і тоді будете ви орієнтуватися. Тайм.
Так. Я вам покажу, як ви будете бачити, тобто, як у вас воно буде, да? Клас, клас, клас. М. Так, от зараз я зайшов як на вашому місці, да? Тобто я зайшов як слухач. От завдання. Завдання номер 1. Я зайшов. Це 1. Так, я хотів цей тест. Тест. Значить, ви відповіли, так, зайшли по посиланню, відповіли, пройшли. І далі отут от позначати, як виконано. Зрозуміло? Так, зрозуміло, дякую. Так. Зрозуміло. Треба от повернутися і позначити. Добре, ще питання? Ну, напевно, нема. Втомилося. Напевно, десь же хтось нас. А завтра коли заняття починаються? Так, заняття так само на 9:30. Нема заперечень? Ні, нема. Добре. Тоді всім дякую за увагу і тоді до зустрічі завтра. Дякую вам. Дякую вам. Дякую.